Шановні колеги, живемо ми зараз в дуже складний перехідний період, коли стара влада ще до кінця не пішла, а нова ще до кінця не прийшла. І цим пробілом в управлінні державою сьогодні користуються всі, хто може користатися. І одне з головних напрямків удару по нам – це безумовне розгортання гібридної війни. Удар, який зараз готується нанести інформаційно, відвернути можливо. І зараз нам треба не заламувати руки, а дуже чітко зрозуміти, де рішення. Рішення знаходиться сьогодні в Раді нацбезпеки і оборони, яка, слава Богу, повністю контролюється новим президентом. І друга структура – це Нацрада з питань телебачення та радіомовлення, яка, не знаю, к добру це чи ні, ну повністю контролюється Петром Порошенко, і ми це добре знаємо. І тому рішення, які мусять прийматися негайно. І не треба розповідати, що це якась новітня, незрозуміла для нас історія влаштування телемостів. Цей телеміст Петро Порошенко будував 5 років. І зараз по цьому телемосту роблять дуже сильно, готуються робити дуже сильну інформаційну атаку на Україну. І тому зараз не причитати, а негайно зупиняти. І це треба робити сьогодні зранку. І наша команда буде слідкувати, як збирається Рада національної безпеки і оборони, які робить кроки, і що робить Нацрада з питань телебачення та радіомовлення. Но є і інші серйозні виклики, які зараз постали перед державою. І які сьогодні ніхто не зупиняє. Перше, руйнується начисто бюджетний процес. Ви це взагалі помічаєте? Що не просто просрочені терміни подання бюджетної декларації, а більше того, уряд прийняв рішення не подавати нічого. Я хочу запитати, що в цій ситуації робить парламент? І як він діє? Чому не викликаний сьогодні прем'єр-міністр, уряд, і не поставлено пряме запитання, чому зривається бюджетний процес. Наступна проблема, яка зараз перед нами вже відкрилася, внаслідок безглуздого управління державою, а вірніше хаосу в управлінні, зараз в ці хвилини ми вже маємо 7 мільярдів гривень дефіцит діючого бюджету. Це означає, що втрачена керованість бюджетними процесами. І у нас продовжують буквально внутрішні запозичення короткострокові накатувати як сніжний ком, в тому числі в Національному банку. І зараз, в ці хвилини, ми перший раз досягли критичної цифри в забезпеченні економіки України кредитами. Зверніть увагу, для нормальної країни кредитами мусить бути видано не менше 80% валового внутрішнього продукту. Україну довели зараз, от в ці хвилини, до 24% ВВП на кредити. Це означає, економіку практично знищують сьогодні щодня. І це ще стара влада Порошенка, і уряд, і Національний банк. Треба негайно включатися в це. Заборгованість шахтарям. Повна відсутність будь-якої політики по тарифам. І можна перераховувати ці зараз, сьогоднішні виклики безкінечно. Але треба діяти. І якщо діяти, то у мене просте питання сьогодні до Голови Верховної Ради. Ви кажете, що в четвер нарешті закінчиться це шоу з розглядом виборчого кодексу, який нікому зараз не потрібний. І жодного слова навіть не сказали про те, що треба після того, як завершаться всі ці процедури з виборчим кодексом, негайно призначати на конституційні посади людей, які буде пропонувати новий президент. Навіть словом не обмовилися, що в четвер треба розглянути і обов'язково прийняти рішення про звільнення і призначення міністра закордонних справ, генерального прокурора, міністра оборони, голову Національного банку. І я звертаюся зараз як до нового президента внести всі кандидатури, так і до голови Верховної Ради. В четвер треба розглянути, звільнити з посад старі кадри Порошенка і призначити нові кадри Зеленського для того, щоб не втрачати керованість країною, для того, щоб президент міг
нести відповідальність за всі процеси. 30 секунд. Щоб новий президент мав можливість нести відповідальність за всі процеси, які відбуваються в Україні. І я прошу зараз на Погоджувальній раді поставити це питання і в другій половині дня в четвер призначити нових керівників від нового президента Зеленського. А інакше всю відповідальність за хаос в країні несе Порошенко, голова Верховної Ради і їх уряд. Я прошу діяти негайно.